кошти на прибирання Сихівського та Франківського районів. Ці райадміністрації Львова уклали низку договорів на послуги із прибирання територій у поточному році на загальну суму 30,5 мільйонів гривень. Згідно з угодами, ручна санітарка включає в себе очистку вулиць від снігу та льоду, збір та вивіз сміття, листя, а також очистку урн. Прибиранням займатимуться 14 підрядників, серед них 10 комунальних підприємств і 4 приватних. Франківський район уклав угоду із фірмою на 500 тисяч гривень, а Сихів із трьома підприємствами на загальну суму в 14 мільйонів гривень.